16 березня у приміщенні Кам'янської міської ради очільник Кам'янського Андрій Білусов зустрівся з провідними спортсменами та стипендіатами міського голови. До урочистостей приєдналися начальник новоствореного управління молоді та спорту Анатолій Вашина, радник з питань молоді та спорту Олег Орлов, директори спортивних шкіл, заслужені тренери та видатні спортсмени міста. 45 молодих та обдарованих дітей – гордість та золотий фонд Кам'янського. Представники таких видів спорту, як бокс та важка атлетика, велоспорт та плавання, теквондо та кікбоксинг, черлідінг та шашки. Саме вони неодноразово прославляли місто на чемпіонатах Європи та світу. Своєю цілеспрямованістю та працьовитістю досягали перемоги для себе та усього міста. Значну роль у цьому відіграло істотне поліпшення матеріально-технічної бази, зокрема, оновлення обладнання та збільшення суми стипендії міського голови провідним та обдарованим спортсменам спортивних шкіл міста. Та увага, яку приділяє наш мер Андрій Леонідович Білоусов, розвитку фізичної культури та спорту у місті. Завдяки такій політиці місцевої влади спортивні школи Кам'янського стають найкращими в області. А загальна кількість дітей та молоді, що займаються спортом і досягають високих результатів, постійно збільшується. Это настоящие молодцы, которым приходится очень долго и упорно работать для того, чтобы получать такие успехи. Со своей стороны все делал и буду делать для развития спорта в нашем городе. Вы знаете, сейчас идет реконструкция спорткомплекса «Прометей». Мы реконструировали два плавательных бассейна. В апреле мы откроем после реконструкции, после строительства многофункциональный спортивный комплекс на левом берегу возле 21-й школы. В этом году мы также сделаем три мини-футбольных поля, продолжим реконструкцию СК «Прометей» и много других различных направлений в сфере спорта. Під час заходу на прохання спортсменів міського центру фізичної культури і спорту «Інваспорт» міський голова передав закладу спортивну гру «Бочі». Крім цього, вручив нагрудний знак заслужений тренер України, тренеру-викладачу з академічного веслування В'ячеславу Степашину. Андрій Білоусов подякував тренерам та батькам за те, що виховують таких дітей. Самі ж спортсмени радіють підтримці спорту, що впроваджується в місті останніми роками. Я дуже благодарна Андрію Леонідовичу за те, що він оказывает эту поддержку нашим спортсменам нашего города. Эта поддержка действительно очень существенная, она помогает развиваться. Количество наших спортсменов увеличивается, профессиональный рост, как бы, он присутствует. Это помогает улучшению результатов, это повышает рост, как бы, интереса к спорту. Благодаря этому будет расти, как бы, спортсмены страны, будет расти статус страны и имидж, в конце концов. Слова благодарности нашему мэру за то, что он поддерживает спортсменов, уделяет большое внимание. Эта стипендия мотивирует нас заниматься больше, упорней. Видно, что наш город вкладывается в спорт, то, что поддерживает нас, это очень приятно. Спортсмени розповіли, що свою стипендію витрачають на спортивний інвентар або збирають на участь у закордонних змаганнях. Нагадаємо, що стипендія міського голови призначається обдарованій молоді, яка має вагомі досягнення в галузі спорту. Її розмір дорівнює прожитковому мінімуму і становить на сьогодні 1921 гривню.